ladies and gentlemen. Welcome to the world of crystal waves and sparkle sounds. Get ready for a new music generation. From the youngest Ukrainian DJ. DJ Crystal Girl. Потихеньку передвигаємо наша реєстрація учасників. Ми нагадуємо, що всі, хто мали бажання, могли приєднатись до нас під час реєстрації, а також можуть зробити це і сьогодні. Єдина різниця відмінність. Ті, хто реєструвалися в інтернеті, мали змогу зареєструватись, сплативши внесок 100 гривень. Сьогодні ж реєстрація 150 гривень для тих, хто прийшов до нас. Гера, професіонали рекомендують саме їх. Звичайно ж, нагадуємо, що наше дійство відбувається в рамках реалізації громадського бюджету Рівного на 2018 рік. І це стало можливим дякуючи вашій підтримці, шановні рівняни. Управління у справах молоді і спорту Рівненської обласної державної адміністрації, управління у справах сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Рівненської міської ради. І, звичайно ж, ми дякуємо Рівний Ранінг Клаб, організаторам того дійства. Дякуємо DJ Crystal Girl за прекрасний музичний супровід і агенції «Свято в хату» за аудіо та підтримку та, звичайно ж, кращі ведучі. Свято в хату. Хочете свята, то ми йдемо до вас. Зараз відімкніть на секунду все,
послухайте інформацію. Перед усім, ми будемо вдячні вам, якщо по завершенню нам не доведеться доганяти вас, доганяти і просити повернути чіпи. Я розумію, що це відбувається просто на адреналіні. Повернути чіпи після завершення забігу. Це перше. Друге, коли ви пробіжете перше коло, 10,5 кілометрів, ви не вбігаєте через арку. Розворот буде ось так по зустрічній, зроблений спеціально для вас. Не пробігати через арку, інакше чіп зафіксує завершення дистанції. Зрозуміли всі? Ну що ж, пані і панове, я зараз чекаю тільки. В принципі, ми готові. Друзі, приготували всі разом! Разом! Чи всі готові? Зворотній відлік! 10! 9! 8! 7! 6, 5, 4, 3, 2, 1! Чудово-чудово, стартував! Стартував наш самий швидкий учасник! Перший благодійний півмарафон під роком! Марафон 2018, нагадуємо, це четвертий захід, який відбувається у нас в рамках громадського бюджету 2018, Рівненська бігова ліга. Організатором того дійства є Рівний Ранінг Клаб. Буквально декілька хвилин, 5-10 хвилин у нас буде перерва і стартуватимуть учасники міні-марафону. Ми нагадуємо, він дає можливість подолати дистанцію розміром у 2,1 кілометра. Отож, пані і панове, зараз віддаляються наші півмарафонці, а готуються мілі-марафонці, чи не мікро-марафонці. Сьогодні у нас широка географія, є учасники не тільки з Рівного та Рівненської області, є учасники з Житомирської, Хмельницької, Волинської області, Львівської, бачу, махають руками, Чернівецька. Панове, Рівне недаремно було столицею України двічі. Самий золотий час 1941 по 44-й. Ми зробимо Рівне біговою столицею України. Як тільки у нас буде подано сигнал, що всі зібрались. Друзі, відбувся старт мінімарафону.
панове, ми нагадуємо, це Рівний Ранінг Клаб, це перший забіг на Покрову. Чайканчик Зураб не має бути таким сумним. Чай весь доп'ють, вони зараз вернуться.